вашій увазі пропонується новий зразок обладнання. Це напівавтомат для обрізки бджолиних рамок. Створений на основі європейських зразків, але ми додали дві опції до цього полуавтомата. Так само систему підігріву ножів під флажком, щоб не забули виключити, включається система підігріву ножів і терморегулятор із процесором, який дозволяє виставити необхідну температуру для вашого обладнання. Крім того, ми додали до самого механізму систему розбірних опор для того, щоб уся конструкція при перевезенні могла бути складена у ванну. Таким чином ванна служить не тільки для збору запросу меду, а й для упаковки, захищає при перевезенні весь механізм в процесі транспортування. Працює апарат наступним чином. Є механізм, який приводить в рух віброножі, а також система регулювання ножів як в процесі обрізання, так і інший кулачковий механізм для виставляння ножів відносно рамки як стаціонарна опора. Чому напівавтомат? Значить, стоїть кінцевий виключатель, коли ми ставимо рамку в початкове положення, затискаємо важелем і при переміщенні кінцевий включає рух ножів і рамка плавно обрізається. Якість обрізки, значить, зараз продемонструю вам, як ножі можна в процесі роботи зводити і розводити і більш вирізати ті недоліки, які є на рамці. Як бачите, недоліки, крім падини, майже обрізані. З зворотної сторони рамка має такий вигляд. Беремо наступну рамку, встановлюємо на місце і таким самим чином ще хвилинку. Так проходить обрізка рамок. Зверніть увагу на положення ножів. Під час обрізки можна плавно регулювати, зводити або розводити ножі для вибірки, для зрізання на рамці випуклості або нерівностей. Це таким чином проходить. Потрібно додаткове регулювання на товщину, причому можна зрізати рамку навіть на товщину 10 мм, загальну товщину рамки.